Вінкс. В Алфеї Вінкс знаходять карту безмежного океану з координатами всіх трьох колон. На землі феї дали відсіч смітниковому монстру і перемогли його. Та, на жаль, Тритан знову втік. Лейлеш заприсяглася здолати його. Пожирач. Айсі, що скажеш? Задоволена? Надзвичайно. Тепер справа за двома печатками. Наступна зупинка – колона рівноваги. Ви чули наказ? Наказ? І знову доведеться красти печатки, залишаючи по собі руїни. Чудова ідея. Це ж справжня мрія. Так-так. Що це? Це просто рибка. І велика. Просто велетенська. Дівчата, ви це бачили? Ця потвора хотіла мене зжерти. Вона повертається. У цього морепродукту немає клепки. Сестри! Крижана буря! Розряд блискавки! Темне прокляття! Це навчить його, як зв'язуватися з... Що? Дарсі, мерщій! Геть від мене! Що це за чудовисько? Мешканець морських глибин. Пожирач з безодні. Його не зупинити. Він проковтне усе на своєму шляху. Це точно. Його слабке місце. Плавник. І тепер він у моїй владі. Бачите? Клас! Супер! Круто! Знаєш, Тритане, цей монстр міг би зіпсувати декому настрій. У мене виникла ідея. Селки! А він подбає про той планктон. Так. Пливи! Знайди усіх селок і з'їж їх. Почни від колони світла. Ні. Треба йому завадити. Я маю попередити Блум. Сьогодні у нас тренування з Кодатортою. Він найкращий знавець бойових мистецтв. Я би з радістю пішла з вами. Нарада монархів не менш важлива. А може й більш. Доля всього чарівного виміру в небезпеці. Мої батьки запросили усіх правителів на Доміно. А ви втрьох принцеси, тому і маєте бути там. Тож постає важливе питання. Що чарівний вимір зробить із Тританом? Чи об'єднаються королівства проти нього? Чи кожне боротиметься самостійно? Що? Ні. Найважливіше питання, що вдягнути на це зібрання. Це ж не свято, Стело. Це політична подія і військова нарада. Точно. Тому це має бути щось... агресивне. Цікаво.
Може, ти перестаралась, Стелла? Мабуть. Уже краще. Примітив. Ні. Це класика. Дякую, Флоро. Ми політично підкуті. Королі, королеви і шановні придворні, вітаємо усіх на Доміно. Оголошую нараду монархів відкритою. Скаю, тримай себе в руках. Перш за все, привітайте тих, кого ми вже й не сподівались побачити. Спадкоємного принца Нерея і принцесу Тресу з підводного королівства Андроса. Чудово, дивовижно. Неймовірно, ми дуже раді. Це просто диво. Ми з сестрою вдячні нашій кузині принцесі Лейлі і її подругам принцесам Блумі Стелі за наш порятунок. Шановні правителі, треба визначитися зі стратегією боротьби з найбільшою з часів древніх відьом загрозою виміру – Тританом. Ми з Орітелем вважаємо, що дати йому відсіч можна тільки об'єднавши зусилля усіх королівств. Навіщо нам це? На Ераклеоні немає проблем з обороною. Зеніт також порається без чиєїсь допомоги. Та чи зможемо ми поодинці здолати Тритана? Солярії не потрібна допомога, щоб знищити монстра. Тату. Готові? Вперед! Клас! Що? Судно! Дезірі! Дивіться! Ні! Пожирач! Швидше! Хутко тікаємо звідси! Він женеться за нами! Бачите камінь? Ви наліво. Один, два, три. Печеру. Пошукаємо інший вихід. Єдиний вихід. Ми у пастці. Привіт, друзі. Ми вас не чекали? Ми мали тренуватися з Кодатортою. Що ви тут робите? Скоро дізнаєтесь. Вітаю, Вінкс. Ми тут, щоб це звірятко не втекло. Халепа. Це ж незвичайний дракон. Так. Він дикий, кровожерливий ящер. Кровожерливий? І нестримний. Спеціалісти, прошу, сідайте на мотоцикли. Так.
Як бачите, дівчатка, це дикий звір. Він не лихий, але керується інстинктами. А вони підказують йому летіти звідси і спопелити вас, якщо ви йому завадите. Використайте силу Сиреніксу і приборкайте його. Щасти! Який жах! Нічого не вдієш. Вінкс, перетворення! Феї Вінкс, Сиренікс! Муза, фея музики! Флора! Фея природи! Фея технологій! Флоро, спробуй ти. Не ображай його. Що ж, добре. Хороший дракончик. Неоновий щит! Щось виходить не дуже. Непростий видався деньок. Ми впораємося. Треба об'єднатися. Зволікати не можна. Тату, я думаю, Рітель і Маріан мають рацію. Нам треба об'єднатись. Ти нічого не розумієш, донечко. Ти ще така юна. Може, я і юна. Та ще я принцеса Солярії, і її фея-хранителька. Тож я знаю, що кажу. Я билася з Тританом. Я дуже тобою пишаюся, Стелло. Відважна донька, честь для родини. Будь ласка, подумай над моїми словами. Обов'язково, принцеса Солярії. Даю слово. Привіт, Скайо. Я рада, що ти зміг вибратись. Я теж. Але діаспору нелегко позбутися, особливо після призначення довіреною особою короля. Вона намагається нас розлучити. Нічого не вийде. Ми навіки разом. Ти серйозно, Скайо? На 100%. Я відчуваю те ж саме. Принце Скай? Король Рендор кличе вас у залу нарад, ваша високосте. Дякую за нагадування. Дякую, ваша високосте. Слухай, Блум, послухайся поради і відступись, доки Скай тебе не кинув. Принцеса Блум вище за це, Діаспро. Ти не станеш між мною і Скаєм, тож не старайся. Це ви так думаєте, принцесо Блум? Блум, ти мене чуєш? Дафні? Тритан віддаляється. Я можу зв'язатися з Блум. Блум, Селкі в небезпеці. У небезпеці? У якій саме? Чудовисько. Воно може їх поглинути. Де Дафні? Біля колони світла. Дафні? Дафні! Дафні! Увесь вимір у небезпеці. Нам треба об'єднатися. Нерею, ласкаво просимо додому. Ми ще не все обговорили.
можемо піти. Так, ми йому вже співали, заспокоювали його і годували. Дракони, певно, не вегетаріанці. Так, чому пилкове частування йому не сподобалося? Будьте з ним милими. А ти ще поглузуй. Що ж робити? Думаю, річ у його вусах. Що за вигадки? Ні, дивіться. А він не підпускає до вусів біля пащі. А ти спостережлива, Флора. Я зможу їх схопити, якщо підберуся ближче. Ми його відволічемо. Сюди! Аго! Драконе! Розділимось! Спіймала! Дівчата, готово? Молодчина! Клас, муза! Вперед! Помчали! Молодці! Дивовижно! Це моя дівчинка! Чудова робота! Який висновок ви зробили? У всіх істот є слабке місце. І? Знаючи його, будь-кого можна підкорити. І все? Дракони не їдять пилку. Привіт, Блум! Що сталося? Селки в небезпеці. Блум сказала шукати селок біля колони світла. Треба поквапитись. Сподіваюся, все гаразд. Він знає, що ми тут. Тому і чатує. Що ж нам робити? За моїм сигналом бийте в ту стіну. Добре, до справи. Зараз? Чекайте. Чекаємо. Нумо! Чекаємо! Швидше! Гей, ти чудовисько! Ану, спіймай мене! Сюди! Ти, потворо! Спробуй нас дожини! Спосіб його зупинити. Вібраційний удар. Дивіться, він виділяє токсини. Тритан. Ось хто стоїть за цим монстром. Треба знайти його слабке місце. Генезисний вибух. Приголомшливий акорд. Ураган Пелюсток! Думаю, річ у плавнику на його голові. Діймо разом! Ударимо ще сили.
Це просто звичайнісінька рибина. Ураган плюс ток! Ураган плюс ток! Генезисний вибух! Дезірі! Дякую, Флора! Треба негайно атакувати! Ми маємо врятувати батьків! Нічого не вийде. Треба об'єднати зусилля. Сформуємо альянс, щоб здолати Тритана. Солярій приєднається, якщо решта королівств підтримає альянс. А що скажеш ти, Ерендоре? Ні, Ераклеон сам себе захистить. Зеніт також. Як можна вступати в альянс, якого не існує? Солярія теж про себе подбає. Усе пішло ж, Кереберт. Що ж нам робити? Скайо, будь ласка, поговори з батьком. Я спробую, Блум. Та якщо він щось вирішив, його складно вмовити. Скай – спадкоємний принц Ераклеона. Він має виконувати свій обов'язок і слухати батька. А тебе ніхто не питав, Діаспро. Байдуже, ваш батько чекає на вас, принце Скай. Скай! Вінкс здолали пожирача, але Тритан на півдорозі до колони рівноваги і готовий захопити другу печатку. Тільки Дафні може попередити Блум про жахливе лихо, що може статися. Чи зможуть дівчата випередити монстра? Вінкс, ми разом знов, Вінкс, даруй любов, разом об'єдна, наша сила начарівна, Вінкс, казковий вогонь, ми я у долонь. Головне, повір у себе, кожен день це для нас гра. Кожен день таємних чарівних казок, руку дай, нас сила єдна. Знай, брате, все буде так, як хочеш ти. Головне, повір у себе. Далі буде.